краєзнавча праця про мальовничі буки журналіста з Черкащини Феофана Білецького цьогоріч перемогла у конкурсі на премію імені Михайла Максимовича. Конкурс проводять в області у 20-те. Участь у ньому беруть автори, які досліджують історію рідного краю. Краєзнавці і лауреати – це люди, які подвижені в своїй праці, які безкорисливо, але відповідно вивчають, популяризують і зберігають для майбутніх поколінь те неоціненне нашу історію, історію нашої малої батьківщини. Цього року конкурсна комісія, до складу якої, як і вже 20 років поспіль, ходять відомі науковці, одноголосно присудила обласну краєзнавчу премію імені Михайла Максимовича Феофанові Білецькому. За книгу «Розкажи мені тільки чу буки від давніх часів до сьогодення». Родзинка така краєзнавча полягає в тому, що автор, проживаючи вже багато років у Звенигородці, це фактично його друга батьківщина, не забуває свого коріння, своїх витоків. Він уродженець села, селища Буки на Маньківщині, де протікає гірський Тікич. Заслужений журналіст України, автор більш як 20 документальних та художніх книг Феофан Білецький, родом з цього селища із загадковою назвою. Каже, Буки – це маленький населений пункт з багатою історією. Тому, зізнається автор, вирішив увічнити її у своїй праці. Я не міг просто не написати цієї книги, тому що, якщо по правді кажучи, я її виносив цю книгу у своєму серці. І маючи час, збираючи документи, приступив до її написання. Писалася вона, звичайно, не один рік. Писалася вона років 5-6, а потім вже воно збиралося, ці матеріали, і вийшла така книга. У дослідженні автор використав нові документальні джерела, переосмислив та проаналізував відомі факти з історії своєї батьківщини. Через призму історії маленької частинки України журналіст вкотре нагадав своїм читачам, хто ми і чиїх батьків діти. Мирослава Станкевич, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.